Найбільшу приватну колекцію мініатюрних книг в Україні зібрав житель Луганська. Розмір деяких примірників не перевищує 5 сантиметрів. Унікальна бібліотека розташована просто у квартирі. Її відвідали і кореспонденти Сабитії. Збирати міні-книги Яків Смоляренко почав 40 років тому. Тепер у його колекції більше 1000 примірників від класики до довідників. Хоча малесенькі книжки вміщуються на долоні, вся колекція займає цілу кімнату. До вибору кожного нового екземпляра чоловік підходить дуже ретельно. Я вважаю, що перший признак мініатюрної книги – це формат, а другий признак – це удобочитаємость. Якщо немає удобочитаємості, це вже ж не книга. В обласній бібліотеці мініатюри зберігаються у відділі рідкісних книг, адже видають їх малими тиражами, тому кожен екземпляр – раритет. Мініатюрна книга – це книга будущего. Вона, багато говорять про те, що вона дуже удобна в пользуванні, а от формат і качество її оформлення, вони роблять її ізящною, привлекательною. Міні-книга задоволення не з дешевих, каже продавець Інна Савченко. Мініатюри коштують від 70 гривень, а попит на них традиційно зростає перед святами. Мініатюрки, які пользуются, да, популярностью. Тут же Черчилль. То есть есть подарочный вариант, большие форматные книги с его афоризмами. Вот есть такого плана миниатюрки маленькие. Яків Смоляренко оцінити власну колекцію не береться та продавати не збирається. Каже, головне не гроші, а задоволення, яке отримуєш, коли розкриваєш кожну з міні-книг. Антон Топчій, Олександр Махов, Віктор Білогорцев, інформаційна програма «Сабиття», Луганськ.